Як я красиво впав без удари. О, я... це в багнюку. Приберіть цього червоного, він мене бісить. Чого він мене по голові б'є? Здається, я більше вже не японець. Мені тепер до Африки треба. Я зараз заплачу. Що ж мені з таким кольором шкіри робити, га? Прикольний тюнінг. Головою об стіну, пішов. Дивіться, який спортсмен. І в стіну макітрою. Тіравара Маківара на дії Олімпійських ігор збірної Японії по кьорлінгу і просто його батьків. Двоє дверей вже пройшов, але на третіх... Ой, почекайте, ще треті. І тут... попався. А це його брат. Шаравара Маківара. Чесно кажучи, такий же бовдур. Але це навіть до третіх дверей не добрався. О, очкарики. Господи, в першого хоч голова нормальна була. А це нарочита за ковбасі. Він лунатик. Навіть піжаму не переодягнув. Тільки штанці запхав. Ну, дає. А ще один молодий та зелений. Перші двері. Другі. Три. І така ж доля, як і в першого. Ну-ну. Нарешті щось приємне. Дівчина хоча трошки дурна, але коси прикольні. Опа. Так, проходимо далі. Ще одні двері. І вона єдина пройшла.